Було б краще, якби тато не забирав мене зі школи. Кі, поглянь. Чому ти не вдягнув блайзер? Холодно. Обережно. Чому ти не їси? Однокласники знову знущалися? Хочеш, я завтра поговорю з учителькою? Будь ласка, не забирай мене завтра зі школи. Мама хотіла, щоб я про тебе дбав. Це тому, що тобі не подобається мова жестів? Гаразд. Я не жестикулюватиму, коли забиратиму тебе. Чесно? Ти мій промінь, промінь сонця. Дарує щастя в негоди час. Не уявляєш, яка це радість. А твій батько ворушить чотирма кінцівками. Коли ти, сонечко, знову грієш нас? Тієї ночі мені наснилось. Тебе тримаю в руках. Тоді я сів і засмутився. Таке буває лише у казках. Ви живий?
Тату, відпочивай, а я приготую їжу. Тобі смачно? Тату, може ти прийдеш до школи і навчиш нас мови жестів? Ти? Обережно! Було б краще, якби тато не забирав мене зі школи. Це ти винен. Я не знаю, звідки м'яч, я його не крав. Іди за мною. Жінка німа, але вказала вона на тебе. Я загубила золото. Що? Загубили золото? Я не причетний, я не брав. Брав золото? Малий, дякую за допомогу. Кі, чому тебе відпустили та ще й похвалили?
ти допоміг розкрити справу. Кі, навчи мене мови жестів. Це означає добре. Ура! Ти мій промінь сонця, даруєш щастя в негоди час. Не уявляєш, яка це радість, коли ти знову грієш нас. Тієї ночі мені наснилось. Тебе тримаю у руках. Тоді я сів і засмутився. Таке бува лиш у казках. Thank you.